Ужгородець Валерій Самойлов побудував перший у місті будинок на півсферу. Зараз поруч зводить ще один, більший, бо у родині поповнення. Цей незвичайний дім фактично складається з одного лише даху, тож у сірій масі бетонних коробок його не помітити важко. Сьогодні Валерій саме завершує монтаж вікон. Каже, їх через незвичну форму було найтяжче дістати, адже попри те, що будинок круглий, складається він з дерев'яних трикутників, з'єднаних металевими кріпленнями. Проєктував свій диводім самотужки, хоча не має архітектурної освіти. Каже, щоб почати будівництво оселі мрії, довелося лише освоїти онлайн-програму, де потрібні максимум знання геометрії за 7 клас. Це общодоступний онлайн і не онлайн калькулятор. Він видає інформацію. Всю, которую нужно знать, чтобы построить такой дом. Желание просто нужно, знания найдутся тут же быстро, потому что сейчас есть полностью вся открытая информация, только задайтесь вопросом. Восьмиметровий дім чоловік збудував власноруч усього за півроку. Радіус будинку 70 квадратних метрів, та за проектом він триповерховий, тому загальна площа складе майже 150 квадратів. На горі буде така собі оглядова башта, з якої відкриватиметься гарний краєвид. Дом этот построили для себя, чтобы было уютно, тепло, светло и недорого. Некоторые покупают дом, некоторые сами строят, некоторые что-то еще делают. Но он все равно является отражением хазяїна дому. Вот хотите увидеть меня в отражении? Вот туда. Вот такое. Наступний етап у будівництві – наповнення каркасу утеплювачем, який зберігатиме тепло. Будет утеплитель, какой-то, ну, что-то типа hollow fiber. Простими словами, это синтепон із куртки. Валерій розповідає, за рахунок форми та відсутності внутрішніх перегородок будинок дуже теплий та енергоефективний. Приміщення швидко нагрівається, а тепло зберігається надовго. Узимку температура тут 26 градусів. Чоловік підраховує, що у маленькому будиночку на 45 квадратів, де зараз мешкає з родиною, однієї вантажівки дров вистачає на 3 опалювальні сезони. Суть така, що ми тепло від цих дров через воду запасаємо в пол. В отопительный сезон нужно где-то 2 куба за 6 месяцев. Когда подключится еще тот дом большой, то мы будем за отопительный сезон потреблять где-то, ну, я думаю, що около 4. У середині багато світла, затишно та на диво простору, хоча в будинку лише одна кімната. Кругле приміщення не заважає вішати на стіни картини та ставити меблі, адже стіни у куполі рівні до висоти 80 см. Вище починають звужуватися. Такі будинки дуже легко і дешево зводити. Цей маленький Валерій побудував без сторонньої допомоги. Усього за 10 місяців, а обійшлася уся конструкція у 7 тисяч доларів. З фундаментом, внутрішнім оздобленням, меблями та сантехнікою – 20. Більший вартуватиме близько 35. Коли ремонт завершать, оселі з'єднають коридором. Зараз у Закарпатті такі будинки почали зводити під ключ. Їх створюють у заводських умовах і складають як конструктор усього за місяць. Щоправда, на вже готовий фундамент. Вартість такої напівсфери, яку пропонують на сайтах, від 13 до 20 тисяч доларів за 50 квадратів. А ціна залежить від зовнішньої і внутрішньої обробки. Натомість Валерій тішиться, що створює оселю для своєї родини власноруч з екологічних матеріалів. Каже, за півроку завершить оздоблення, і у кожного з 4 буде своя кімната. Точніше, власний поверх. Олександра Туранова, Роман Війгеш, Сіріус Ньюс.